Ліза жила на 5-му поверсі. Одного вечора, читаючи книгу, вона почула тихий стук у вікно. Це здавалося неможливим, адже балкона там не було. Вона обережно підійшла. З-за скла на неї дивилися порожні очі. Хриплий голос прошепотів: «Відчини, я заберу лише хвилинку». Світло згасло, а коли увімкнулося, вікно було відчинене, а кімната порожня. Постав лайк і підпишись. Далі буде ще моторошніше.